Віталій Леськов з позивним «Бен» був членом Всеукраїнської громадської організації «Сокіл». В 16 років юнак добровольцем поїхав в зону АТО, розповідає його друг, керівник організації «Сокіл» в Хмельницькому Назарій Чепко. Я думаю, багато не треба говорити, якщо дитина в 16 років їде на війну, а мамі каже, що їде в вишкільний табір. Цим сказано дуже багато. Солдат 16-річний, я не скажу, що там спецназівець, але поїхав, тим не менше, не забоявся. Вже повнолітнім Віталій Леськов підписав контракт зі Збройними силами України і служив в різних військових підрозділах. До міської ритуальної служби попрощатися з ним приходить колона, переважно із молоді. Його шкільний друг Ярослав Місюренко розповідає, загиблий мав багато друзів та був душею компанії. Був енергійним, веселим, він завжди заряджав компанію, в якій знаходився, завжди привертав увагу до себе. Біля нього було добре, біля нього було приємно. Віталій Леськов воював у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув 5 липня в Донецькій області. У військового залишились батьки та наречена, яка зараз теж служить в Збройних силах. Пара планувала весілля найближчим часом. Біля автомобіля, який віз труну з загиблим, побратими Віталія Леськова сформували колону із прапорами націоналістичних організацій. Поховали бійця на кладовищі у мікрорайоні Гречани. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.